Нехай живе любов, вона ж сільва, вона ж дитя Шантану, вона ж нарешті королева Чардашу, як би не називали її, безперечно. Це оперета номер один усіх часів, життєрадісна, іскриста, прекрасна, бо тільки тут панує любов на сцені. Тільки любов звучить у музиці, тільки любов в думках і вчинках героїв. Сьогодні для того, щоб завоювати серце красуні, чоловікам необхідні не тільки розум і відвага, але й престижна робота, статки, успіх, визнання. Якщо вірити словам прекрасної зірки вар'єте Сільви Вареску із оперети, то чоловікам минулого століття поталанило більше. Поцілуй мене. Ах, поцілуй мене, адже тільки той, хто краще за всіх цілує, і буде моїм чоловіком. Отож, шановні чоловіки, вправляйтеся в поцілунках. Імре Кальман, вихідна арія Сільви з одноіменної оперети. Вітайте на сцені Ольга Яловенко.